Герої наступного сюжету допомагають військовим автомобілями. Каянин купує їх у такому стані, що й стояти поруч соромно, а потім віддає на ремонт. На СТО також працюють патріоти. Відтак усе роблять безкоштовно. Далі про те, як гуртом дійсно легше перемагати ворога. Він назвав її сестричкою. Стара Волга, яка вже фактично перетворилася на металобрухт, надихнула киянина Олександра Гагаєва перетворити її на санітарну машину. Є велика потреба, постійна велика потреба в автомобільному транспорті на передовій, тому що машини живуть там недовго, машини гинуть так само, як і люди. Побачив цю Волгу, згадав своє дитинство, коли швидкі допомоги були саме такі. Чоловік придбав колимагу за 5 тисяч гривень, а ремонт обійшовся усі 20. Грошима допомогли небайдужі люди, а золотими руками – працівники одного зі столичних автоцентрів. Некоторі деталі на нього стоять гораздо дороже, ніж, наприклад, на той же самий, ми бачимо тут, японський і французький машин. Тут головка блока, да? Що було помінено? Орієнтувальна ціна нової на ринку складає фактично 9 тисяч гривень. Автомеханік Василь майже 2 місяці удосконалював машину для АТО. Оскільки транспорт мав стати непростим, а санітарним, довелося ще й переобладнати його для нож, прибрати задній ряд сидінь і приварити спеціальну конструкцію. Це платформа, по якій рухаються ось ці машини. Тобто цього в машині не було. Там стояв ряд сидінь. Це не перший досвід переобладнання автомобіля для АТО. Працівники автоцентру залюбки беруться за ремонт і вдосконалення бойових чотириколісних помічників абсолютно безкоштовно. Кажуть, не заради реклами, а через те, що кожен має допомагати армії, чим може. Почалося з того, що кілька наших співробітників, два, пішли добровольцями, перші. І коли у них був перший відпуск, вони почали жалуватися, що у них дійсно не вистачає транспорту. Кожен має робити те, що вміє добре. Якщо ми вміємо чинити автомобілі, то ми їх чинимо. Сам Олександр серйозно думає над тим, аби самому сісти за кермо своєї «Волги» і поїхати рятувати поранених у зону АТО. А поки є час, хоче встигнути переобладнати ще пару-трійку старих колимах. Але для цього потрібні кошти, які волонтер вже активно збирає у соцмережах.